далі ви бачите намети, які належали, яких перебували прихильники Партії регіонів та президента України. Десятки кухонь, польових кухонь кинуті. Ось можна побачити, що залишилися на призволяще, і просто валяється, лежить матраси, на яких спали бійці. Не тільки матраси. Депутат, народний депутат Володимир Ар'єв перевіряє, що залишили бійці. Не перевіряю, просто дивлюся. Отак виглядає країна після війни. Чому залишили бійці? Чому так миттєво залишили? Очевидно, надійшов наказ, бо вони буквально за півгодини, кинувши абсолютно все, виїхали і залишили.